Ортопедичні проблеми трапляються неочікувано, вони можуть довго лікуватися і завдавати вам клопоту. Сьогодні до нашої студії ми запросили лікаря, який знається на цій темі. І, звичайно ж, можна буде з ним обговорити різні найважливіші питання, які стосуються таких проблем, як ортопедія. Отож, у нашій студії Вадим Пірський, лікар-ортопед-травматолог. Дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що прийшли. Ми знаємо, що у вас зараз дуже багато часу йде на лікування різних верств населення. І ви, як хірург, працюєте у лікарні, і вам доводиться дуже багато часу витрачати саме на те, щоб людей відновлювати. І це дуже важлива зараз тема, важливе питання. Але ми сьогодні будемо говорити, аби не допустити до таких проблем, аби їх ставало менше. І якщо в людей вже щось з'являється, і вони бачать, то щоб вони вчасно звернули увагу. Отож, будемо говорити про стопи, про пласкі стопи і про те, що зараз дуже важливо розуміти, чому ж саме ми не так часто звертаємо на це увагу. Добре, почнемо. Почнемо. Пане Вадиме, то що таке пласкостопість і чому люди дивляться на цю проблему, ну, скажімо так, не завжди так, як хотілося б, звертають на увагу вже пізніше? Добре, ну, почнемо з того, що таке пласкостопість. Пласкостопість – це пласка стопа, судячи з назви. У нас, у людини, є два своди. Це продольний, повздовжний та поперечний. Коли ці своди стають замалими, це і називається пласкостопістю. Буває три види пласкостопості. Це повздовжне, поперекове та комбіноване, коли є перше і друге. Дуже багато людей не звертають на цю увагу своєчасно, і це призводить до великих проблем у майбутньому. Особливо ця проблема стоїть у дітей, тому що плоскостопість у дітей, а саме плосковалюсна деформація, яка не виліковується у дітей, вона у майбутньому приходить у зрослий вік і призводить до великих проблем. Проблем з колінами, суглобами, спиною та іншим. Тобто, ось так, від стопи переходимо до хребта і потім до того, щоб можна було вже, я не знаю, що робити, так? Адже коли батьки дивляться, що дитина завалює ніжки, отак би мовити, так? То це вже можна говорити про вальгус і про те, що його треба терміново лікувати. Але чи усі вальгусні проблеми піддаються лікуванню? І чи усі, наприклад, тут у вас є зараз багато засобів, так, які вставляють в взуття, так, і підтримують стопу в тому варіанті, в якому потрібно? А чи можна вилікувати? Плоскостопість, а саме вальгусну деформацію, найважчий перебіг плоскостопиці – це саме плосковальгусна деформація. Коли є плосковальгусна деформація у дітей, її можливо, можна і потрібно лікувати. На жаль, у дорослих плоскостопість майже невиліковна. Ми можемо підтримувати це, але ми вже стикаємося з такими проблемами, котрі призвели до незворотних змін і вже зробити на краще майже неможливо. А у дітей це можливо. Можливо і потрібно. Є багато засобів, які допомагають ортопедам лікувати і допомагати. Перше. Якщо ви побачили, це для батьків, що дитинка починає завалювати ніжки, стопи, колінні суглоби, вам повинно терміново йти до ортопеда. Тільки фахівець може встановити діагноз плосковалюсна деформація і розповісти своєчасно, що з цим потрібно робити. Це лікується, це потрібно говорити, тому що раніше не було устілок, індивідуальних устілок. Устілки були стандартні і вони працювали, але гірше. Зараз є індивідуальні устілки. Індивідуальні устілки, вони допомагають зберігати стопу в тому положенні, в якому потрібно. Окрім устілок та ортопедичного взуття, потрібно займатися гімнастикою стоп. Лікувальна фізкультура – це дуже важливо, тому що причини виникнення саме в тому, що наші своди, наші м'язи, вони детреніровані. Гіподинамія призводить до того, що зв'язки стопи, а ми бачимо, що їх дуже-дуже багато у нас, вони розтягуються, і
не втримують стопу в тому положенні, в якому потрібно. І стопа завалюється або до середини, або назовні. Це називається вальгосна деформація або варусна деформація. Після цього, коли стопа завалилася, ну, наприклад, до середини, вальгосна деформація – це найпоширеніша проблема в Україні з боку ортопедичних проблем. Це призводить далі, вище, до завалу колінних суглобів. Завалюються колінні суглоби, навантаження на колінні суглоби вже нерівномірне. Далі йде перекос тазу і перекос спини. До нас приходять дітки з сколіозом. Дуже часто проблема. І майже всіх, коли ми дивимося на плантоскопі, це таке дзеркало, на яке можна стати і подивитися стопи зсередини. І при помощі, під допомогою плантоскопу, ми можемо діагностувати цю проблему і вирішити, як її лікувати. Угу. Але ж ми розуміємо, що зараз діти мало рухаються, так? І, мабуть, основною причиною є те, що діти недостатньо займаються фізичними навантаженнями, так? Тобто в них взагалі м'язи, можливо, не такі сильні, як хотілося. М'язи, я маю на увазі ось саме ті, про які ви тільки що говорили, зв'язки і все інше, те, що повинно би бути. Так, ось дуже онлайн навчання так, це призвело от, до цього. Да, от що стосується онлайн навчання. Дуже багато батьків, які приводять до нас діточок, і ми їх дивимося, ми бачимо, що проблема, вони кажуть, що от все було добре, а за півроку вже ножки якось стали не так. Вони, дитина косолапить чи щось там, щось таке. Саме гіподинамія, онлайн-навчання призводить до того, що наші своди завалюються, тому що м'язи, недостатня фізична активність, вона призводить до того, що м'язи атрофуються, деформуються стопа і вісь кінцівки змінюються. Тому раніше, коли там були бабусі, дідусі, дуже багато років плоскостопісті було менше. Ну, по-перше, Босі ходили. Це один з варіантів, як вилікувати цю проблему і вирішити цю проблему, це хода босоніж. Або хода по неровній поверхні. Це може бути пляж, пісок, камінці якісь, або ортопедичні коврики. Тому, коли людина стикається з такою проблемою, до цієї проблеми повинні підходити комплексно. А саме, хода босоніж. Коли не босоніж, то взуваємо устілки. І саме індивідуальні устілки, які роблять під кожну проблему, під кожну людину. Тому що в нас усіх права, ліва нога різні. Багато людей про це не думає, але це насправді так і є. І дуже часто таке буває, що приводять дитину або дорослий приходить, права нога в нормі, а ліва ні. І навпаки. Буває таке. А бачите, справді, коли доросла вже людина, і в неї ніби все сформовано, і все було добре, чи можна зробити собі проблему? Яким саме чином, і про це трошки розкажіть, що неправильно ми робимо, і так, щоб на старість ми не отримали вже купу проблем, а потім що з ними робити? Потрібно зрозуміти, звідкіля виникає ця плоскостопість. Причини є дві. Перша – це спадковість. Коли склепіння повродженої дитини, склепіння повздовжне та поперекове, вони просідають. Це важче, але його не дуже багато. Найчастіше це ми набуваємо на протязі життя. З гіподинамією ми розібралися, то що якщо недостатньо фізичної активності, фізичні вправи, це призводить до того, що ми маємо. По-друге, навпаки, якщо людина дуже багато працює на ногах, або переносить ваги, це теж призводить до плоскостопісті. Третє, це проблема актуальна для України дуже сильно, помірна вага. Якщо дуже велика вага у людини, навантаження на кінцівки йде завелике, і вони розплющуються. Ну, це найпоширеніше. А ось справді кажуть, що треба кальцію більше, щоб було, так, щоб ваші кістки були міцнішими. Ну от вітаміни, це теж важливо вживати в харчуванні. В комплексі так, вітаміни це важливо, але потрібно розуміти, звідкіля воно йде. А йде саме від того, від нашого взуття, від нашого життя, як ми себе поводимо. Якщо ми будемо виконувати прості елементарні вправи кожного дня. Кожного дня.
звісно, кожного дня на це повинно звертати увагу. Профілактичні огляди ортопеда, особливо у дітей. І повинно до ортопеду батьків водити дитину щонайменше два рази на рік, якщо немає проблем. Якщо немає, це треба всім батькам сказати. Якщо немає в дитини проблем, то профілактичний огляд два рази на тиждень проходить, так, дитина? І тоді проблеми можна уникнути. Чому саме в віці від 2 років до 11 років, коли найбільше зростає дитина, потрібно наглядати дитину? Тому що є таке поняття швидкий зріст у дитини. Коли там за короткий проміжок часу дитина видовжується дуже швидесенько. Це призводить до дуже великих проблем. А саме, коли дитина витягнулася, кістки витягнулись, а зв'язковий апарат ще ні. І це призводить до того, що ніжка завалюється або сюди, або назовні, або до серединки. Її треба просто підтримувати такими устілками. Звісно, так. По-перше, це коли, якщо такий швидкий зріст прийшов, то потрібно прийти до ортопеда, щоб він подивився, немає ли проблем, чи є. Якщо це сталося, то потрібно терміново виготовлювати устілки. Для чого? Для того, щоб розмістити стопу в такому положенні, щоб вона не завалювалась ні туди, ні сюди. А вдома ходити теж треба в устілках, так? Дивіться, от проблема зараз наразі яка? Майже всі в онлайні. І вже так 3 роки. Що батьки, що діти. Ну, батьки там... Деякі ходять на роботу, а деякі теж займаються вдома після ковіду. Тому, якщо весь час людина проводить вдома, то повинні ходити в устілках навіть вдома. Тому що час, який повинен бути під навантаженням, приблизно 60-70% від того, що людина знаходиться в вертикальному положенні. Слухайте, скільки зараз різних є проблем, з якими ми раніше не зіштовхувалися, зараз ми їх маємо, так? І тут виходить як, що онлайн має як плюси, так і мінуси, але треба слідкувати. Тепер ми їх побачили, ці проблеми, і тепер знаємо, що робити і як їх вирішувати. Пане Вадиме, пригощайтесь, будь ласка, чаєм, будемо далі спілкуватися з приводу інших проблем, які є. Це кісточка. І часто люди кажуть, от у мене там вилізла ця кісточка, я не знаю, що з нею робити. І може видаляти, чи може щось можна. Чи є безхірургічні втручання, які можна ефективно використовувати? По-перше, що таке кісточка? Кісточка на першому пальці, от в цьому місці, вона може бути мала, може велика, але вона зростає. І ми бачимо, що перший палець напливає на другий палець. Це проблема, якщо медичною мовою казати, називається галюкс-вальгус. Це викривлення, вальгусне положення першого пальця. Ця проблема виникає тільки при плоскостопісті. Якщо є кісточка на пальці, значить у людини вже є плоскостопість. Це так саме, завжди, так? 100%. Завжди і інакше не буває. Тому що у нас є тут поперековий свод, і коли він просідає, то ми маємо пальці знаходяться в такому положенні, а коли плоскостопість, пальці розплющуються саме, і перший палець налазить на другий. Тому, що потрібно робити в цьому разі? Коли вже кісточка дуже велика, це видаляється тільки хірургічним путем. Але навіть після того, коли кісточку прибрали, палець рівнесенький, косметичний дефект майже ніякий, все одно після цього всі ортопеди-травматологи направляють на устілки. Тому що попередня проблема, вона не зникла, звісно. І тому, якщо після навіть вдалої операції буває рецидив через 3-5 років, повторна кісточка, якщо не дотримуватися рекомендацій, які вам надали, ось бачите, пане Вадиме, скільки складних таких існує варіантів. А от проблеми з суглобами, то взагалі люди часто скаржаться на те, що і літо особливо, так, коли є спека, коли багато навантаження, коли ноги відчувають важкість. І от якраз проблеми з суглобами, вони часто хвилюють, турбують так, що люди не можуть заснути навіть. От якщо з суглобами вже проблема, то це також
через те, що з вашими стопами не все в порядку? Майже завжди так. Чому? Наше склепіння – це такі своєрідні амортизатори, як у автомобіля. Коли ми ходимо, ми відчуваємо навантаження на колінні суглоби, на кульшові суглоби, на хребет. Ми ходимо і все амортизує. Якщо амортизування, ну як у автівці, якщо амортизатор один прибрати, чи він його зробити меншим, то що виходить? При амортизація не досить гарна, і ходова частина автомобіля, а в нашому разі це ходова частина людини, вона претерпає певних змін, а саме навантаження, якого не повинно бути. Тому, коли людину турбує біль в колінних суглобах, в хребці, в спині, в кульшових, його потрібно діагностувати повністю. Дуже великий ризик того, що є проблема саме в стопах. Угу. Тому що від стоп починається, якщо немає оцього амортизаційного ефекту, то майже весь організм після цього... А от скажіть, будь ласка, на старість, коли в людей кажуть, та тут просто старість, але ж різна старість буває, так? Хтось може там в 80 років бігати, так, а комусь у 80 уже там дуже багато, безліч проблем виникає. Тобто, якби ми слідкували за нашими стопами, так, від них ми дивилися би на колінні суглоби і на хребет, і на все інше, то ми би проблем, мабуть, мали менше, так? Тобто, тут проблема не в старості, правильно? Ні, проблема в старості, взагалі такого поняття там в інших країнах не буває, тому що старість у всіх різна. У нас ця проблема стає гострою, тому що люди не обстежуються. І вони приходять до ортопеда, от, саме до мене, до моїх колег, тільки тоді, коли... Вже все, і ми можемо тільки оперувати. А я саме кажу за профілактику. Якщо ми будемо займатися профілактикою, то ми не будемо мати гонартроз там третього ступеню важкості, коли тільки протезування. Угу. А от справді кажуть, там рідина, ну стерлися, ось якщо люди починають між собою говорити, так, то кажуть, ну треба якось, чим вже тепер нічого не зробиш, так? А це справді так? Чи можна з суглобами якісь робити маніпуляції, які можуть допомогти обійтися без хірургічного втручання? Якщо ми маємо першу чи другу ступінь, то це ще можливо. Гонартроз або артроз колінних чи кульшових суглобів, якщо є на начальному стадії, то він лікується. І це також там потрібно займатися не тільки устілками, а там ще приймати певні препарати та інше. Але ну, в нас так, що ніхто нічого не робить, а коли вже починає робити, то вже запізно. Профілактика. Ми так з вами почали про неї говорити. Дуже хочеться, щоб наші глядачі вчасно звернули на це увагу, так, і зробили профілактичні для себе засоби. Хоча б вони б розуміли, що вони зробили усе можливе, аби виправити ситуацію. По-перше, це якщо брати там дитину, це обстеження, ми казали, два рази на рік потрібно, щоб ортопед наглядав. Якщо є якісь там деформації, проблеми, це частіше. Це майже кожні 3 місяці потрібно там наглядатися у ортопеда, займатися там, бігати по пісочку, по ортопедичним засобам, робити ЛФК, робити вправи. Це можна у реабілітолога, можна самостійно. Зараз такий час інтернету, ютубу там, та іншого, що можна подивитися ці елементарні вправи, які можна робити в домашніх умовах. Це дуже важливо, тому що якщо наші м'язи, наші сухожилки будуть треновані, проблем надалі буде дуже-дуже менше. Ну і потрібно, окрім цього, от я бачу ваші гарні підбори, їх потрібно позбуватися, тому що коли... Це підбори, ну добре, да. Я довго не буду носити. Да. Тому що, да, ви запитали на, за рахунок кісточки, коли вона виникає, може виснову, поперекове склепіння розплющується. Кісточка виникає більше у жінок. Чому? Тому що вони носять підбори. Ось так. Так.
Ну, пане Вадиме, я сподіваюся, що ми, якщо навіть будемо носити взуття на підборах, то ми його будемо змінювати на інше, так? Може, кросівки, може, кеди, а якщо ще ми собі можемо придбати ортопедичне взуття, то взагалі наші ніжки будуть відпочивати, так? Ну, якщо нам потрібно, то ми будемо користуватися устілками і будемо тоді краще себе почувати. А ще краще, якщо ми будемо займатися спеціальними вправами. І ось якраз така профілактика допоможе нам мати здорові ноги, а від них увесь і хребет, і увесь організм. І справді часто люди звертають увагу на щось одне, на маленьке, і здається, що нібито воно нічого не варте. Але насправді ми бачимо, скільки ж проблем від тих ніжок від наших, так, від стоп починається. Тому дуже дякуємо вам, що ви звернули на це увагу, що ви сьогодні розповіли і дали рекомендації. Дуже багато їх було. Дуже хочеться, щоб наші батьки в першу чергу звернули увагу на проблеми дітей. Ну і, звичайно ж, дорослі, щоб ви звертали увагу, щоб ви дивилися, як працюють ваші суглоби, як взагалі робота ніг відбувається. Адже ми повинні дбати і про себе, і про здоров'я наших дітей та наших батьків. Дякуємо вам, пане Вадиме. Дуже дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.